Сьогодні 29 вересня, ми з вами знаходимося в селі Ісаків, це Тлумацький район, Івано-Франківська область. Зараз ми слідуємо з вами до водоспаду Дівочі Сльози, який знаходиться біля Дністра. Тут вже панорами починається Придністровське, а зараз нижче ми будемо слідувати і вам розпокажу і розкажу про цей водоспад. Так, це наші туристи, які відвідають сьогодні водоспадик. Ось така доріжка є до, надіюся, до самого водоспаду, що тут навіть можна проїхати машиною. Так, ну ми пройшли десь біля кілометра. Ось перед вами уже Дністер. Зараз ми будемо шукати стежину до водоспаду, оскільки ми перший раз тут і нічого ще толком не знаємо. Ось ви бачите, тут вже досить цікаво осінь малює фарбами. І жовті, і червоні, ягоди всякі. Дуже гарні пейзажі. Так, ось такі кольори нам малює осінь. А ми продовжуємо спуск, тому що водоспад знаходиться біля Дністра. Так, ось тут такі відкриваються цікаві, дуже гарні пейзажі. Треба, знаєш, що? Ми спускаємося вниз. А вверх фотографувати. Ось ми знайшли тут табличку. Дуже приємно, що туди поставили. Ось тут ви бачите село Ісаків. Перша згадка в 1427 році. Назва походить. Так, від першими володіли землями на Дністром три брати Ісак, Петро і Лука. От і тому Ісаків назвали. Значить, ось тут є інформація, телефон сільського голови. Якщо потрібно, додаткову інформацію можна отримати. Значить, звідси від цієї таблички ми метрів ще 300 ось пройдемо туди по схилі Дністра. А ось безпосередньо перед вами сам Дністер. Ось з правої сторони на тому березі бачите такий лісок. Там дуже багато сосен і чудове місце для відпочинку. До речі, там багато зупиняється, коли сплавляються Дністром. Так, ось така стежина веде до водоспаду Дівочих Сліз. Досить приємна доріжка, так що тут може пройти, як кажуть, як мал, так і стар. Ось тут бачите, наскільки цікаві дерева. Вони тут так переплилися. Їх кілька росте, а корінь, можна сказати, один. Тут прекрасне місце, от бачите, для ночівлі. Ось тут навіть видно місця, де зупиняються плавці по Дністру. Так, зараз ми піднімаємося до якоїсь стіни. Я, чесно кажучи, ще не знаю, що собою являє. Але ось тут можете бачити, який відвалилася глиба каменю. Який? Камінь ракушняк. Ось бачите? А ми ось цією стежкою зараз піднімемося, там якась видніється цікава стіна. Так, ми ось підійшли до такої глиби. Там якась печерка є. Зараз глянемо на неї. Ось тут, бачите, є така печерка. Але можна вже зробити висновок, що вся брила була колись під водою. Ось вода, тут був океан чи море якесь, і воно ось таке повибивало діри. Ну і вітер допоміг потім вивітрити. Ось там, бачите, є печера. Зараз ми піднімемося туди. Тут важко підніматися, чуєте, по моєму диханню. Як я дихаю, так. Да. Так, ну тут поки що нічого, а зараз вверху подивимося. Так, ось зараз ви бачите, я вже заліз у печеру. Тут, до речі, колись жили монахи. Печера монахи. Ось тут треба мати навики. От Любчик
Важко-важко, але піднімається. Так, а ось тут зараз, наскільки ви побачите, тут досить так темновато. Ого, клуб. Але дуже цікава така округла печера. Тут ще один, ось тут є вхід. Тут, ймовірно, зараз навіть зимою або вночі живуть, можливо, навіть і вовки. Да, ось тут зараз вийде такий балкончик, виходить. Ось. Так, бачите? Ось яка тут цікава, виходить, картинка. Ось досить високо, метрів 10, напевно. От Дністер буквально перед вами, там вниз пройти метрів 30. Так, тут не тільки одна. Ось тут, є, бачите, там далі теж печери. Але як туди добратися, трошки пізніше буде мудрувати. Зараз не знаю, як тут вийде, бо темно, ми фонариків не брали. Але можна хоч так чуть-чуть подивитися, чи воно буде проявлятися. Ось така метрів 3 висота цієї печери. Так, ось так треба дуже уважно злазити звідси, щоб не впасти десь там, загриміти. Так, зараз ми обійшли з другої сторони. Ось там бачите то вікно, де ми виходили із печери. Ось такий собі прихисток для схемників-монахів. Ось тут ми натрапили на таку цікаву рослину. Це якісь такі, як огірки. Або якесь ківі волосате. Як називається, не знаю. Ну, можливо, хтось побачить відео і нам підкаже. Ось таке біля Дністра цікаво росте. Ми продовжуємо маршрут. Ось бачите, тут настільки багато всяких ягід. Так. І пробираємося. Пробираємося такою стежиною. Тут, звісно, дорога вже стала більш важче для доступу, але можна ще спокійно йти. Тут можете бачити такий традиційний ліс по Дністру, по схилах Дністра. Ну, частенько попадаються ось такі джерела. Ось якщо туди підніматися вверх, там можна знайти дуже цікаві невеличкі водоспадики. Ну що ж, друзі, нарешті ми підійшли до ось такої скелі, де знаходиться водоспад Дівочі Сльози. Якщо, чесно кажучи, від таблички інформаційної треба йти не 400 метрів, як пише на ній, а десь порядком біля кілометра. Або що? Ну що ж, наші друзі, хто перше тут, досить вражений водоспадиком. Ось бачите, як він плавно, ніжно, можна сказати, опускає свої води. Як сльози дівчини. А ось там в глибині печери, які ми подивимося. Ну, а це Саша, який перший любить відвідувати. Раз. Тим більше перший раз. А і сонечко виглядає якраз як по заказу. Я трошки ще хочу, щоб це став на моє місце. Добре, добре. Три. Раз. І це так. Але клас. Ось бачите, як проглядає сонечко якраз на водоспад. Зараз ми знаходимося під водоспадом. Ось бачите, яка красива картинка. Наче спадає дощ. А це ось такий водоспадик. Він оброслий весь мохом. Така брила. От яка неймовірна красота. І вид на Дністер. А ось так він виглядає саме під ним. Ось тут можна прийняти прекрасний душ. Він так всім... Ось бачите, які тут такі цікаві, як ти, знаєш? Хімерні. Зараз близько буде ще більше. Скелі. Ось ця скеля, можливо, з часом і впаде. Ви бачите, вона вже майже має тріщину. Ось тут ви подивитесь, які цікаві пористі камінь. Ось тут, який складається оця скеля. Майже якийсь морський риф. Ось зараз, ви бачите мою ногу, я стою буквально на пропасті. Але це якраз
Ось оце найвища точка над цим водоспадом, який щойно я показував. Ось він. І Дністер. Ось тут можете уявити, яка висота. Ось там наверху брила, це прямо така, як дашок. Тут можна сховатися під час дощу. З лівої сторони від основного водоспаду є ось такий невеличкий, ще малий. Але теж досить оригінальний. А ось там долині і більший. Так, ось ми підійшли до печери. Ось бачите там глибину. Треба мати спорядження і можна пролізти значно глибше. Так, ми підійшли вже з другої сторони до водоспаду. Ось тут можете побачити, які цікаві, навіть химерні скелі виробили вода, повітря і час. Ось там така печера невелика. Зараз стараємося туди залізти, подивитися, зняти звідти пейзаж. Зараз я знаходжуся у печерці. Ось яка цікава. Ось такі скелі, наче якісь кості. А ось і звідси відкривається вид на водоспад і Дністер. Ну що ж, ми подивилися прекрасний водоспад Дівочі Сльози. А він ще називається Травертиновий. Ось підказують, що він ще називається Травертиновий. Однозначно рекомендую відвідати ці прекрасні місця, особливо, якщо ви сплавляєтесь по Дністру. Неймовірно красиво. Тут можна побачити красу Карпат і Дністра.